Як і в яких умовах доводиться воювати нашим солдатам на Бахмутському напрямку? Про це докладніше розкаже мій колега, воєнкор Руслан Сміщук. Його ексклюзивний репортаж про роботу саперів. Далі. Пацана підійшло. Це ми зараз по сепарським окопам лазим, які ми зайняли тиждень назад. Чуть менше. Це військові сапери, і зазвичай вони працюють або в таких місцях, або в міжпозиційному просторі, тобто посередині між нашими окопами та російськими. Ця територія щільно замінована. Тут протипіхотні та протитанкові міни і розтяжки на кожному кроці. Важко налаштовувати, завжди страшно. Тобто є страх, який треба побороти і дивитися вперед. Знешкодивши пастки противника, українські сапери прикривають штурмуючі підрозділи на передовій, встановлюють вже свої протитанкові міни, щоб у разі спроби повернути позиції росіян чекав полум'яний сюрприз. Вона дозуває техніку, тяжку техніку, вона її дозуває, так само всередині можуть бути всі контужені. Тобто 10 кілограм взривчатки, але вона ефективна. Працюючи з мінами на передовій, сапери – пріоритетна ціль для росіян. Вони вимушені досить довго знаходитися на відкритій місцевості, а це збільшує шанси на викриття. А в разі, якщо їх помітять, обов'язково все навкруги переоре ворожа артилерія. Тому українські сапери на полі бою – це часто реальні ніндзя. Непомітні та смертоносні. Вони ж теж дивляться дронами і теж починають відкривати вогонь трошки, щоб ми менш висовувалися. Вибираємо момент і видвигаємося, працюємо, швидко заходимо назад на позицію. Саме тяжче туди дойти, коли вони обстрілюють чи ще щось. Росіяни старанно мінують все, що можуть, розповідають військові. Особливо багато розтяжок у місцях, де проходили бої і позиції, по декілька разів змінювали господаря. Ми бачимо, що вона прив'язана до дерева, інший кінець, ми бачимо мув, що там є якась міна. Тобто ми проходимо вздовж неї. Як ми казали, може бути завжди, може бути небезпека. Тобто ця міна, вона також може бути замінована. Під неї може стояти міна-ловушка, міна-сюрприз. Військовослужбовці розповідають, таких пасток на невеликій ділянці території може бути декілька. Крім того, ворог дистанційно мінує дороги, які контролюються силами оборони. Спускають її на дорогу, так. І якщо машина багато разів туди їздила, і всім відомо, що та дорога не замінована, то користуючись дронами, вони мінують дистанційно таким чином. Особливо важко працювати під час штурмів та на відбитих позиціях. Часу обмаль, все під вогнем противника. Тоді застосовують спеціальні установки розмінування. Робить дорогу, проход, тобто подрив, розміновує поле, тобто потім може проїхати піхота. Але ці чоловіки не тільки сміливці, а ще й дуже винахідливі і з гумором. Інакше кажуть, ніяк. Один з таких цікавих креативних моментів – це в Харківському напрямку. Коли нам треба було дуже велику кількість темок поставити, то для того, щоб їх поставити, ми використовували просто велосипеди. Грузили на них по 10-12 темок і возили. Велик, два бійця і, як то говориться, маленьке таке стадо саперів пішло і буквально за декілька днів встигли замінувати. Виходжу з одними думками, що треба вийти на зв'язок, скажімо так, і мене чекають вдома. Зі Східного фронту Руслан Смещук, Вадим Ревун та Віталій Більський. Подробиці телеканал «Інтер». Марафон єдиних новин.